Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Додаємо і віднімаємо числа 0, 1, 2». Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок, я вчуся старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Так, приготувалися. Дайте, будь ласка, відповіді на усне опитування. Які арифметичні дії ви знаєте? Так, ми знаємо дію додавання та віднімання. Що означає додати? Додати означає збільшити число на кілька одиниць, а відняти – зменшити число. Яку арифметичну дію треба виконати, щоб стало предметів більше? Щоб стало більше предметів, треба виконати дію додавання, а менше – звичайно ж віднімання. Будь ласка, перетворіть поданий ряд чисел на натуральний. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Як? Правильно, натуральний ряд чисел – це коли числа йдуть поступово одне за одним. Яке число пропущення? Пропущене число 4. Отже, щоб був натуральний ряд чисел, ми кажемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На скільки кожне наступне число більше за попереднє в ряді чисел? В ряді чисел наступне число має бути більше за попереднє на одну одиницю. А менше на скільки? Кожне попереднє число менше, ніж наступне, на одну одиницю. Будь ласка, давай порахуємо полунички. Було 6 полуничок, 3 з'їли. Скільки залишилося? Залишилося 3 полунички. Було гамбургерів у нас 3, додали ще 2 гамбургери і вийшло? Правильно, 5, молодці. Глянь, будь ласка, було 2 бджілки та ще 4 бджілки. 2 додати 4 дорівнює, звичайно, 6. 5 листочків відняти 3. Було 5, а впало 3. Скільки залишилося? Залишилося 2 листочки. Правильно, ви впоралися. Давай з тобою зараз назвемо в кожній трійці найменше число. Перший кошик – найменше число 0. Другий кошик – 10, 5, 0. Яке найменше число? Найменше число 0. Третій кошик – 9, 3, 6. Найменше число – 3, звичайно. 4, 7, 1. Найменше число – 1. Молодці! Давай з тобою зараз запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Це число 10, один рядочок. Якщо ти не встигаєш, зупиняй відео, допишеш, потім продовжиш. Давай виконаємо математичний диктант. Запиши числа, пишемо МД, математичний диктант. Запиши числа, які менше, ніж 10. Будь ласка, всі числа менше, ніж 10. Ану, швиденько. Молодець, це числа 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і навіть нулик. А тепер запиши числа більші за 4, але менші, ніж 7. Так, більше, ніж 4, менше, ніж 7. Тепер запиши число наступне до числа 5. Наступне до числа 8. Наступне число до числа 2 і наступне число до числа 7. Постав кому і напиши попередні числа до числа 4. Попереднє число до числа 4. Це число яке? Я думаю, ти знаєш. Тепер наступне попереднє число до числа 9. Попереднє число до числа 5. Та числа 10 і запиши сусідів числа 9. Приготувався? Давай перевіряти.
Ми сказали, числа менші, ніж 10. Це в нас 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і навіть 0. Далі, наступне. 5, 6. Перелічуємо далі. 6, 9, 3, 8, 3, 8, 4, 9. І, звичайно, два останні числа – це 8 та 10. В кого так, ставте смайлика. В кого є одна помилка або дві, ставте сердечко. Якщо більше помилок, ставимо кружечок і крапочка всередині. Нічого страшного, треба бути трішки уважнішими. Будь ласка, знайди значення сум, знайди значення решти виразів. Спочатку знаходимо суми. 9 плюс 1 буде 10. Наступне. Це буде сума. 6 мінус 6 буде 0. Це різниця. 0 плюс 7 буде сума 7. Далі 5 плюс 1 сума 6. 7 мінус 1 – це різниця, буде 6. 0 плюс 10 – це сума, буде 10. 9 мінус 1 – це різниця, буде 8. 5 плюс 0 – буде 5, це сума. 4 мінус 0 – буде 4, це різниця. 10 мінус 10 – 0, різниця. 3 плюс 1 – це сума, буде 4, 8 мінус 1 – буде 7, це різниця. Будь ласка, знайди значення виразів за схемами. 4 плюс 2, 2 розкладаємо на 1 і 1, 4 плюс 1 буде 5 і плюс 1 – 6. 4 мінус 2, 2, як завжди, розкладаємо на 1 і 1, 4 плюс 1, мінус 1 буде 3 і мінус 1 буде 2. Отже, 5 плюс 2 дорівнює, 2 розклали на 1 і 1, 5 плюс 1 буде 6 і плюс 1 – 7. Наступні виконаю в своєму зошиті самостійно. Ну що, готові? Якщо ні, ще зупиняй відео, якщо готовий, давай перевіряти. 5 мінус 2 дорівнює, 2 розклали на 1 і 1, 5 мінус 1 буде 4 і мінус 1 – 3. 10 мінус 2, 2 розклали на 1 і 1, 10 мінус 1 буде 9 і мінус 1 буде 8. 7 плюс 2, 2 розклали на 1 і 1, 7 плюс 1 буде 8 і плюс 1 – 9. 6 плюс 2, 6 плюс 1 та плюс 1, 6 плюс 1 буде 7 та плюс 1 буде 8. 8 мінус 2 – 8. Ми залишаємо, 2 розклали на 1 і 1, 8 плюс 1 – мінус 1 буде 7, 7 мінус 1 буде 6. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, запиши суми та знайди їх значення. З кожної рівності на додавання складіть дві рівності на віднімання. 6 додати 1 дорівнює 7. 7 відняти 1 дорівнює 6. 7 відняти 6 дорівнює 1. 8 додати 0 буде 8. 8 відняти 0 дорівнює 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. 3 додати 2 дорівнює 5. Отже, 5 мінус 2 дорівнює 3. 5 мінус 3 дорівнює 2. 9 плюс 1 дорівнює 10. 10 мінус 1 дорівнює 9. 10 мінус 9 дорівнює 1. Будь ласка, добери до малюнка схему та вираз. В нас є абрикоси та сливи. Поглянь, будь ласка, скільки абрикосів було? Абрикосів 7, а сливок? Сливок було 3. Який вираз і яка схема підходять? Правильно, схема підходить нам друга. Коли є 7 абрикосів і 3 сливи, треба знайти, скільки всього. Отже, вираз 7 додати 3. 7 додати 3 ми знаємо, що буде в нас скільки?
Молодці, 10. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці. Першокласнички, ви молодці! Дякую за увагу! Ви впоралися!